весь час були страшні обстріли, страшні руйнування. Кругом палали будинки. Дитина весь час мене просила, зроби що-небудь, зупини це лихо, але мені теж було страшно, і дитина це все відчувала. Я не знаю, що ще сказати. Ми залишилися вдома удвох із племінницею, їй 6 років. І в цей час ми знаходилися у підвалі. Коли бомбили село, коли летіли російські літаки, ми чули, як вибухали бомби, як їх кидали на міст, який з'єднує Київ-Чернігів. Але відчуття було таке, що це десь просто поряд з нами відбувається. А от 7-го числа, коли російські танки йшли на Чернігів, взагалі був дуже страшний бій. І у нас прямо під вікнами російські солдати стріляли, а ми знаходилися в підвалі і боялися, що до нас можуть вірватися і просто нас розстріляти. До нас в будинок влетіла російська ракета. Слава Богу, що будинок не загорівся, але дитина дуже перелякалася. Це важко дуже згадувати, тому що страхіття були. Це був жах. Це моя племінниця, а її мама знаходиться із старшою сестричкою у Німеччині, тому що вона хворіє. І їх евакуювали туди іще на початку березня. Я не знаю, як вона буде. Вона такі жахи пережила, що взагалі всі діти, які залишилися в Количівці на той час, я не знаю, я працюю в школі в Количівській. І як будуть діти навчатися далі? У них дуже велика психологічна травма в усіх. Ну, 7-го числа це, я не знаю, почалося десь приблизно, мабуть, о 5-й годині вечора. І тривало, ну, мені здалося, що це тривало просто вічність. Це, не знаю, взагалі протягом усього місяця були обстріли. В будинок влучила ракета і сталося займання. З моєю свекрухою була ще її донька. Казала, що був дуже сильний вибух. І вони взагалі думали, що підвал, де вони знаходилися, завалиться. Але ж слава Богу, що підвал витримав. Але з будинком, бачите, сталося, все згоріло. Все, що було в будинку, згоріло все. Ось у цьому підвалі моя свекруха, чоловік і його сестра переховувалися від ракетних обстрілів, від бомбардувань. У нас у Росії живуть знайомі, друзі. Вони не вірять, коли ми їм розповідаємо про те, що у нас відбувається, що в нас стріляють, що вбивають людей, що в нас палають будинки. Але нам не вірять. Кажуть, що це все фейки. Тільки діток погибло, в лікарню везуть. І без ніжок, і без ручок, і суродовини маленькі. За що? Хай ми вже в возрасті, так там вже туди пора. А що ж дітки отакі, що вони знають? За що? За що? Для чого це так робить?